Всім привіт! Сьогодні тема нашого уроку We have a picnic in the garden. Пікнік в саду. Що в нас ми можемо побачити в саду? Фрукти. Так. Fruits. Look at. Пікнік. The first is apple. Apple. A strawberry. A strawberry. Полуниця. Cherries. Cherries. Вишні. Pear. Pear. Груша. І познайомимось з артиклями. У нас їх два. E та N. Коли ж ми будемо писати ці артиклі? І де вони використовуються? Всі слова в нас пишуться з артиклями. Apple, strawberry, cherries and pear. Якщо в нас слово починається з приголосних звуків п, ф, с, к, д і так далі, ми попереду пишемо артикль е. Одна буквочка е. Якщо ж у нас слово починається з голосної е, і, ай, о, ю, ми попереду слова пишемо артикль н. Наприклад, apple. This is a or an apple. Звичайно, ми пишемо an. Чому? Тому що у нас слово починається з голосної буквочки a. A. An apple. А у нас є an apple. Яблучко. Orange. Orange. This is a orange. Or this is an orange. Ми дивимось. Якщо перша буквочка у нас голосна, це у нас O, значить ми пишемо артикл an. An orange. This is an orange. Це апельсин. Це яблучко. This is an apple. This is an apple. Це яблучко. Окей. Cherry. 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 A cherry or an cherry. Дивимось. Look at. Багато приголосних. Як в нас це не голосна, а приголосна. Тому будемо писати a cherry. A cherry. A strawberry or an strawberry. Look at C. No, sorry, S. S. A strawberry. This is a strawberry. Це полуниця. Okay. This is a banana or an banana. A banana. Тому що у нас починається з буквочки Б. Приголосний Б. Банана. I have. I have. У мене є яблучко. I have an apple. У мене є апельсин. I have an orange. У мене є полуниця. I have a strawberry. У мене є черешня. Вишня. I have a cherry. І у мене є банан. I have a banana. Окей. І якщо нам щось не подобається або подобається, ми вживаємо like. Да? Є слово like, означає подобається. Всі ви дивитеся відео, мультфільми. І в кінці обов'язково ви ставите або like, якщо вам подобається. Да? Всі знають це слово like. I like.
мені подобається. I don't like, I like, мені подобається, I don't like, мені не подобається. For example, I like an apple. I don't like an orange. I like a cherry. I don't like a strawberry. I don't like a banana. What is your menu? А яке ваше меню? Напишіть, будь ласка, що ви любите або не любите. I like or I don't like.